А ще існує безвідповідальне зберігання сміття. Квартира будинку в самому центрі Запоріжжя перетворилася на філіал міського сміттєзвалища. На вході в оселю лежать цілі блокпости з непотребу, що збирає на смітниках місцева мешканка і несе додому. Це дуже обурює її сусідів. Подробиці, попри сморід, збирала і принесла вам Ганна Авакян. Посмотрите, на чому я стою, блін. Посмотрите. Вы понимаете, что вообще происходит здесь? Попугайчика я заберу. Блин, этой вони, да уже 300 лет должен быть назад сдохнуть. Ось таку картину вдалося зняти на відео мешканцю будинку на вулиці Шкільна. Павло каже, у двокімнатній квартирі його сусідки стільки мотлоху, що можна заповнити ним чи не половину площі міського сміттєзвалища. Непотріб збирає на смітниках і приносить додому місцева пенсіонерка. Її сусіди такої жаги до колекціонування точно не розділяють. Адже в домі з'явилися таргани та навіть щури, не кажучи вже про сморід. Відкрита двір була, просто сусіді жалуються, по стоякам бігають, куча криз. Ой, куча тараканов, крысы по подъезду бывают, иногда бегают. Говорят, у нее папа умер из родственников, кто-то, может, к ней когда-то приходит. Ну, общаются они здесь, на улице. Та якщо б пенсіонерки навіть виникло бажання запросити гостей, цього фізично не можна зробити. Адже гори сміття сягають стелі і крізь них не пробратися. Сусіди кажуть, така ситуація триває вже кілька років і влітку люди навіть не можуть відчинити вікна. Особливо потерпають ті, хто живе поруч із жінкою. Летом, да, летом очень чувствуется, и тараканы бегают. Ну, те, кто ближе живут, наверное, им еще сложнее приходится. Ну, бывает, дверь иногда открывает, и там, ну, так вот, ну, может, ну, до метра там видно, что мусор навален. Летом запах идет весь снизу вверх, невыносимо спать, воняет, мыши у нее. Мыши и прочие вредители вот не доходили ли до вашей квартиры? Нет, но они бегают по лестнице, не дай бог забежит в квартиру. Она бывает просыпается там 4 утра, уже идет по мусоркам. Та при цьому жінка не веде злиденного життя. За словами працівників керуючої компанії «Місто для людей», що опікуються будинком, пенсіонерка завжди вчасно сплачує за комунальні послуги. І попри всі звернення людей, управлінці нічого не можуть вдіяти з володаркою квартирного смітника, адже просто не мають відповідних повноважень. Дана квартира є приватизованою, боргів немає. Тобто це питання належить до цивільно-правових відносин самих мешканців. Тобто ми, навіть якщо трапляється ситуація з нашими інженерними мережами, які ми обслуговуємо, ми не можемо зайти у цю квартиру без дозволу мешканця. Так само безсилі і лікарі. За законом вони не можуть примусово відправити людину до психіатричного закладу, якщо на те немає її бажання чи судового рішення. Суд оценивает все факты, которые касаются того или другого вопроса, и принимает решение, что дальше делать с человеком. То есть решение может быть разное, то есть об ограничении его прав и свобод. До суда мы все равны, абсолютно все. Люди можуть звернутися до суду, адже окрім його рішення, ніхто і ніщо не зможе вплинути на пенсіонерку. Навіть якщо під вагою цього сміття, їм на голову впаде стеля.